Одягайте капеліно. Одягайте капеліно. І зрастею. І зрастею. Збирайте кайфоліки. І збирайте кайфоліки. Друзі, всіх вітаю. 19 травня, я в Одесі, ми з Расінкою йдемо на морячка. Зараз ми знаходимося в санаторії імені Чкалова. Я зайшла сюди, мені так сподобалися ці квітники, зараз будемо проходити, я вам їх покажу. І через санаторій Чкалова ми спускаємось на пляж Лагуна. Я хочу сьогоднішню прогулянку вздовж моря розпочати саме з цього пляжу. Пропонуємо вам піти разом з нами, тож ходімо. Так, ми заходимо і бачимо і море тих квітів, куди поніс вітер, да? Клас, красиво. А там така будівля теж цікава. Ну, будівля я не знаю, я бачу сходинки. Де Растя, я теж не знаю. Растюня, ти є? Растюнечка, добрий день. Добрий день. Подивіться, друзі. А? Красота, да? І трояндочки вже цвітуть. Вже на наступному тижні поїдемо в Южний. В цьому санаторії знаходиться ресторан «Дача». Пам'ятаєте, минулому році я ходила, робила обзор. Да, це тут. Це я тоді така була щаслива, що мене туди пустили. Ні, дозволили знімати, да. А там же ж така територія велика, красива, начебто парк якийсь там. Це саме в цьому санаторії. Тут молодь он грає якийсь, стадіон. Ну, їх не видно, але чутно. Санаторій класний, такий зелений, такі ялинки, подивіться. Ого-го. Що у нас сьогодні в планах? У нас сьогодні в планах пройтися від Лагуни до Ланжерона. Так я захотіла, раз вчора ми планували з Аркадії йти до Дельфіна. Ну, я вам не озвучувала, але я так планувала. Але погода не дала нам цього зробити. Сьогодні, може, пройдемо. Вже в Аркадію вирішила не їхати, думаю, від Лагуни. І... якщо не буде тривог. Бо тільки ж після того, як я зробила відео за сходом сонця, було ще дві тривоги. Дві тривоги, як ми з вами розсталися. Ну це взагалі щось. В спокої не залишають ні на хвилину. А я вже бачу море. Взагалі мені так подобається оцей коридор, да, оці пагорби зелені. Так красиво. Дуже красиво. А попереду море. Ух, яка картинка красива. Боже, ця зелені море, я не можу. Рась, тобі подобається? Добре, що ми спускаємось, да? А не підіймаємось вгору. І вийшли ми к Лагуні. Растя попереду, вона все знає, куди йти. От я просто йду, кажу, Растюня, давай сьогодні ми підемо в Лагуну. Вона каже, окей, і вона йде. Все, я просто йду за нею. Ось так. Знає все. Всю Одесу. Хлопці грають. Боже, як тут все заросло, да? Нічого не видно. Ми йшли постійно, знімали, як вони грають. Все, нема. Нема віконця, все заросло. Тільки так. Ось і лагуна. Ну що ти, мала? Ось так виглядає пляж Лагуна. Ну трохи людей є. Я думала, що тут взагалі нікого не буде. Але бачите, не дивлячись на тривоги, вихідний день. Що? Пішли кайфуліки, Растюня, да? Ну тут травка. І отут я поруч бачила траву.
От що робить? Треба шукати там, де немає трави. Підемо зараз на дельфін, на собачку і будемо шукати там, де чисто. Бачите, скільки трави? Зараз я підійду. Але далі. Ну, трава, бачите, яке? Море начебто спокійне сьогодні, ну трошки зараз воно хвилюється. І є трава багата. Ну що це таке? Мені здається, що тут можна ловити креветок, так? Да? Рачки, рачки. Тут теж, бачите, трава. Може, вона зараз скрізь на всьому узбережжі? Дивіться, яка чиста вода, якби не трава. Наскільки вона прозора, це взагалі. І блискуча ще. Оце да. Боже, на дні все видно. Стосовно цього пляжу, що я можу сказати, що він подобається багатьом місцевим, але на їхню радість нам з Расією не дуже. Чому? Тому що він такий маленький, тут дуже затишно і ну, тихо, затишно, і мені здається, що я коли розмовляю, то мене всі чують. Розмовляю я постійно, то з вами, то з Расією, Растя, і мені тут якось некомфортно і незручно. Тому ми йдемо далі. Ось ми тільки що були в лагуні, і ось тут внизу. Пізнаєте? А тепер йдемо далі. І попереду інклюзивний пляж, дельфінчик, собачка, отрада Ланжерон. Так що нам ще йти, йти. На оцих каменях голі засмагають, тому я їх сильно не буду знімати. Тому що я бачу, що там хтось є, а голі вони чи не голі. Я знаю, що влітку дуже багато. А ми йдемо далі. Попереду інклюзивний пляж. Тут майже нікого немає. Там, мені здається, якісь роботи проводять. Щось ще на порядок наводять. Тут теж трава. Ну, трава скрізь. Нагнала трави. А, на стіли розбирають. Нові, напевно, будуть робити. Да, он, бачите, щось. Ну, це крутий пляж для людей з обмеженими можливостями. Я тут була в минулому році, робила обзор. Можете знайти відео на моєму каналі, кому цікаво, подивіться. Є навіть ліфт. Бачите, опускає вниз. Є електромобілі, які з парковки можуть підвезти. Є робітники, які допоможуть вам фізичною силою, кого треба підняти. Там все є. Тут... Ага. Тут бачите нові настіли. Забула, як називається наступний пляж з дитячим майданчиком. Боже, ну це капець. От як так можна? Не знаю, все. Зараз будемо йти, я згадаю, вам скажу. Ну він тут теж влітку, тут одні шезлонги, вхід платний. О, ці пальми з цього пляжу. Ну а тут щось незрозуміле. Оця споруда, вона і так якось викликала страх якийсь. То що це таке? Воно таке трошки страшне. А зараз ще додалися якісь он брьовна. Не дуже привабливо виглядає. Роб...
робота кипить. Калітон. Калітон він називається, цей пляж. Фух! Та там дельфінчик, подивіться, яка чиста вода. Є водорослі, але вони ось збоку біля пірсу і там. А вода чиста. Тут ми будемо купатися. До речі, пам'ятаєте, ми ходили взимку, що тут було? Провал. Трохи зробили. Закидали піском ці ями. Ну і отлично. Все. А, тут закидали, а тут... Ну, теж закидали, ну, не до кінця. Ну, таке. Ну, таке собі. Не доробили ще. Боже, яка чиста, прозора водичка. Черга до сходинок на дельфіні не дійшла. Бачите, нічого не зробили. Але зроблять, я сподіваюся. Да, Растюня? Вон чоловік щось фарбує. Сходинок нема, але буде пофарбовано. Фарбувати теж треба, тому ми не йорнічаємо. Растя, до мене. Море тут чисте, красиве, привабливе, але я чомусь купатися не хочу, тому що трошки вітерець обдуває, і коли він обдуває, він холодний, прям такий дуже холодний. Ух, діти, як високо забралися, а? Подивіться на цю висоту. Пам'ятаєте, я знімала, як хлопці на велику отак аж підстрибували і вилітали туди. Це на цю висоту. Капець. Це да. Шумахери якісь. Ми вже на підході до пляжа Собачка. Отут така галявина, де теж можна прийти. Тут смажать шашлик, такі якісь пікніки роблять. Пікніки. Боже, а людей так багатенько. Я думаю, що на цьому, на Ланжероні буде дуже багато. Щось я по погоді, по тривогі, мені здавалося, бачите, як постійно я щось не вгадую. То мені здається, що люди повинні бути, ми приходимо, нікого немає. Коли мені здається, що нікого не буде, то вони є. Так, а я пішла, Растя, тут же ж пахне шашликами. І вона вже там, це 100%. Боже, а я тільки що зустріла наших глядачів, такі приємні дівчата, кажуть, а де Растя? Я кажу, я не знаю. Нарешті ми знайшли Растю, її привели люди, які там смажили шашлик, кажуть, вже їй дорогі гості на вихід. Прийшла і каже мені ця дівчина, яка Растю привела, каже, боже, вона так злякалася. Я говорю, чого? Вона каже, що вас загубила. І Растя, що робить Растя в цей момент? Я кажу, та ну, ви що? Вона не з пугливих, вона ж до вас прийшла поїсти. І Растя в цей момент, поки та мені розповідає за неї, Растя повертається і біжить назад до тих шашликів. Я кажу, бачите, як вона злякалася, що мене загубила. Ні-ні-ні, вона не з пугливих, да, Растя? Трохи осоромилися, що глядачі зустрілися, кажуть, ми хочемо з Растенькою трошки поспілкуватися, а вона біжить, я не можу її зупинити. Растя, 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 Растя. Люди їй кажуть, дорогі гості. Ну що це за Растя за фокуси оце? Я не знаю. Ой, просто соромно. Ти ж зірка, зірка, от що, зірки, вони нуждаються в цих шашликах чи що? Не подобається їй, зіває. От коли зіває, то значить не подобається щось. Вона розуміє, що я це її позорю. Пішла. Ну, тому що соромно. Ось скільки на велосипедах їздять. Опа, на Собачці вже відкрилася кафешка.
Шампіньйони 100 гривень, фрі 80. Ходімо. Я знов дивлюся, де Растя, а вона вже шукає добрих людей. Все. Сьогодні ранок такий був невдалий, да, Растінька? Все, дякуємо і пішли. Дякуємо, Растінька. І тут відкрили кафешку. Оце да. Я навіть і в минулому році тут не бачила. Не було ж? Шашлик теж смажать. Клас. Прямо на березі моря. Зараз подивимось ціни і що тут пропонує. А, таке те, що ми зверху бачили, це одна контора. Креветки смажені 220 гривень, курчата бока 200, хот-доги, пиво, квас. Ого, така кухня. Суттєві чебуреки є, картопля по-селянськи 80, картопля фрі, мідії в соусі 120, отлично. Салат грецький 90, та огонь, солянка, уха. А на собачки вже людей більше, чим на дельфіні, чим на лагуні, да? Ага. Вода відійшла, з'явився пляж. Пам'ятаєте, останні рази, коли ми були, то з цієї сторони пляжа взагалі не було. Море доходило до цих пагорбів. А зараз все, пляж є. Ура, клас! Тут так весело, стільки собак. Бігає навколо людей, люди відпочивають. Клас! Боже, які вони класні. Расте, іди погуляй з ними. Іди побігай. Ростя, іди. Ну що, Ростя, поки інші бігають, займаються спортом, у нас обід. Мені аж соромно, ми постійно їмо. Всі собаки бігають, а ми їмо. Розумієш? Це ми купили в Таврі якийсь там багет з колбасками. Їмо, да? Прибігають хаски, вона Расті її починає відганяти. Хаски, я думала, що хаски щось хоче до Расті, вона прийшла. А хаски така сама, як Растя, вона хоче їсти. І поки Растя її ганяє, я переживаю, щоб хаски не вкусила Растю, хаски кусає в мене бутерброд. Ой, я не можу. Може, це цирк, Растя, і ти прогляділа. Тут такі маневри були. Растя за хаски, хаски за бутербродом, а я за цим всім спостерігала і теж бутерброд не зберегла. Йдемо далі.
Ні, ми виходимо, Растя відразу побігла туди до молоді, які її пригощали шашликом. Мені соромно, Растя, я не знаю, що... взагалі, як людям в очі дивитися. Вона стирила кусок шашлика. Боже, це капець якийсь-то. Такого ще не було, Растя. Розумієш? Ти вже пішла по наклонній. Давай вперед іди. Добре, що хоч люди добрі. Сміються, кажуть, та нічого, хай їсть. Ну, підійшла, вона вже знає, де підійшла, взяла, ну от як. Вперед. Вона ще придивляється, що у кота можна стирити, а? Ні, Растя, все. Закінчилися ці фокуси. Будеш в наморднику ходити. Мені така поведінка не потрібна. Вперед. Пішла по наклонній. Ага. Дожилась. Відомий блогер. Ми то по смітникам нас знімають, так? Да? Як ми ходимо, відомі блогери, по всім смітникам Одеси. Тепер, що ми вже крадіжками займаємось. Оце так, да, оце відомі, так, прославилися. Кримінальна Одеса. Коли оці екскурсії будуть, то тоді Растю будуть теж туди включати. Сонька Золотая Ручка, Растяжка Андріївна, вперед! Боже, я в шоці, Растя. Растя, Растя, так що там? Гоп, стоп, ми підійшли із-за угла. Да, Растя? Ми вже співаємо цю пісню. Це буде наш гімн. Да, Растя? Все, хто хотів, щоб ми змінили пісню, ми її змінили. Волею долі, тепер наш гімн. Гоп, стоп, ми підійшли із-за угла. Растяне фото на всіх стовбах, їх розискує власники шашличних, да? І Растя така в капеліні. Допоможіть знайти. Ох і Растя. Кабінки всі пофарбовані, виглядають красиво, всі яскраві. То були такі зачухані, зараз пофарбували, то інший вигляд вони мають, але ніхто не їздить. Порожня канатна дорога, працює постійно, але всі кабінки, ви бачите, порожні. А чому? Тому що ціна квітка 150 гривень. Нема бажаючих за таку ціну проїхатися. Можливо, якщо будуть туристи, то хтось проїдеться, а так? І головне, що вона працює, незважаючи на те, що нема людей. Да? Не те, що там люди прийшли, сіли, заплатили ці гроші і поїхали. Ні, канатна дорога працює постійно, так зробіть ціну нижче, і будуть місцеві, не гості, а місцеві, ніж підійматися пішки, заплатять 50 гривень і піднімуться по канатній дорозі. Ні, тримаємо марку, хай їздять порожніми, але ми ціну не спустимо. Це теж вірно. Тому хай буде так, 150 гривень, з собаками не можна. Все. Вороні теж не можна. І ми стоїмо, як... О, майже не впав. Все, йдемо. Ух, як тут красиво. А що тут? Літня тераса, шезлонг, зонтик, столик, бунгало, столик. Можна поїсти щось, але це з часом. Оце да. А у вас красива кафешка. Дякуємо і вам, і нам, а ми обов'язково прийдемо. Собачка, да, вона вже
Растюнічка, пішли. Наступного разу ми прийдемо обов'язково. Растюня, ні. Розчарована, що я сказала ні. В кафе сьогодні ми не йдемо, завтра. Пішли. Ні, ні, дякую. Дякуємо. Пішли. Растюня. Вона тільки ковбаси хоче. Пішли. Це єдине бажання. Яку там водичку? Ну це що? Що це за... Це приколи такі нашого городка. Водичку. І тут морячка яке чисте. А я там трошки потренділа, да? Ой, трава, ходімо, пошукаємо щось краще. Ну і що, ми йдемо, дельфін чистий пляж, собачка чистий пляж. А я як не купалася, так і не купаюся. Ну вітерець дує, такий прохолодний. І я стримую себе. Але потрендіти, що буде чиста вода, буду купатися, то благе діло. Угу. Ми прийшли на отраду. Пташиний пляж. О, ну на отраді так людей нормально. Я думаю, що на Ланжероні буде взагалі повний пляж. Подивіться, оце да. І тут готуються до відкриття. Ага. Мангал меню скумбрія, булці, худок класичний. Зрозуміло? Вперед, Растюня. Ланжерон, привіт! Любий наш, рідний наш, ми прийшли. Фух! Растюня, ми прийшли на... Хто тримає ланжерон? Растя, нарешті! Ого, що це тут таке? Це наші союзні. Клас! Пішли, Растюня!
гавкає, щоб її кидали, щоб заривали. Ну, от як? А це іноземці якісь. Вони не розуміють українською, а вона їм гавкає, що українською. Вітер все сильніше і сильніше. Може ввечері буде сильний, чи вночі буде сильний шторм. Бо вітер взагалі, бо що? Зранку його не було. Ми вийшли, був, а зараз він здуває. Он, викручує телефон. Оце да. І знов гудить тривога. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.